Верховной Рады послушаем народного депутата Юрия Деревянко. Цей бюджет проти місцевих бюджетів і проти місцевого самоврядування, тому що переключається вперше в історії в Україні фінансування за освіту і за охорону здоров'я по комунальним послугам на місцеві бюджети. Цей бюджет проти найменших підприємців, які є самозайнятими людьми, які працюють. Чому? Тому що наша поправка, моя поправка від партії «Воля» не була підтримана. Я пропонував на цей рік зберегти той самий тиск податковий для платників єдиного податку на першій і другій групі. Проігнорували, а якщо проігнорували, це означає, що вдвічі зросло навантаження. Мало того, той підприємець, який є ФОПом, фізичною особою підприємцем, і не працює, немає можливості в нього працювати, він зараз буде вимушений платити єдиний соціальний внесок в будь-якому випадку. Працюєш ти, не працюєш, плати. От. Це також є ноу-хау в лапках, яке стосується цього бюджету. Мало того, ви знаєте, що у нас у Кримінальному кодексі передбачена така можливість, що в разі, якщо є злочинець, який щось зробив, то через рішення суду знімається з нього банківська таємниця. Тобто слідчий має доступ до всіх його банківських рахунків і всього іншого. Так от хочу вам сказати, що більше як 15 мільйонів громадян України в результаті цих законів і цього бюджету мають гірший правовий статус, ніж злочинці. Тому що Мінфін зараз, відповідно до чинного законодавства, яке зараз було проголосовано вже, буде мати доступ до всіх банківських рахунків і скасовується банківська таємниця для тих людей, які отримують субсидії, які отримують з бюджету допомогу. Розумієте, що відбувається? Спочатку підняли зашкально тарифи, потім сказали, що за це все заплатить держава, а після цього погіршили статус фізичної особи ще гірше, ніж у кримінальних стосунках з тими злочинцям, де через суд банківська таємниця скасовується. А в даному випадку це вже все зроблено, це вони проголосували. Партія «Воля» не підтримує цей бюджет, я голосував проти. От. Саме тому, що він є не на підтримку підприємців цей бюджет, він є не на підтримку місцевого самоврядування, він є на підтримку олігархів. І мене дуже, знаєте, бентежить те, що велика кількість людей, найбільш незахищених, в тому числі, найбільш незахищених, це є інваліди війни, а зараз після АТО у нас величезна кількість інвалідів війни, це є інваліди праці, які залишилися, це є люди, які позбавлені батьківської опіки і піклування, діти, це є діти-інваліди в тому числі, вони не отримують ніякої допомоги в наступному році. Чому? Тому що ці всі пільги і платежі по цих всіх ліках, по пільгах перекинуті на місцеві бюджети. Я по факту знав, як мажоритарник, який працює на мажоритарному окрузі. Остання моя зустріч і прийом закінчився в 6 годині ранку. Я розпочав її в 15 годині дня, закінчив в 6 годині ранку. Прийшло 130 чоловік. І в мене є конкретні факти підтвердження того, що навіть в 16 році людям не виплачували пільги, посилаючись на те, що немає грошей. Так от, в 16 році частково відшкодовувалось, а в 17 році взагалі нічого не буде відшкодовуватись. Це означає, що величезна кількість таких людей просто приречені, тому що грошей не буде. І я вважаю, що відповідальність за такий геноцид має взяти на себе уряд і всі ті політичні сили, і всі ті депутати, які за це все проголосували. Тому що вони голосували не задумуючись за наслідками цього голосування. І коли вони перекидаються на місцеві бюджети, у мене є маса справок і довідок і пояснень з місцевої адміністрації про те, що немає грошей. Виходить так, дали обов'язок виплачувати гроші, дали так звані повноваження, делеговані повноваження урядом, а грошей не дали. Це ж не перед місцевою владою людина вислужилась, щоб отримати першу категорію, другу категорію ліквідатора, наприклад, Чорнобильської аварії. Це ж не перед місцевою владою людина вислужилась, коли стала інвалідом війни, вернувшись з АТО. Це ж перед державою. І це державна функція це платити. Тому вийшло так, що держава децентралізувала обов'язки, децентралізувала зобов'язання, але не децентралізувала фінанси. Фінанси навпаки централізувала. І це, на мій погляд, підготовка до майбутніх якихось позачергових виборів. Тому що всі місцеві бюджети, всі місцеві ради зараз будуть в повній залежності від вертикалі уряду, від вертикалі президентства. Стосовно грошей, стосовно можливості профінансувати необхідні речі, в тому числі обігрівати школи, обігрівати заклади охорони здоров'я. Тому я вважаю, що, на превеликий жаль, він має такі величезні корупційні ризики, цей бюджет, відстоює інтереси олігархів, тому я голосував проти.